Привіт, я Альона Ляшева, ведуча подкасту «Лінь читати». У цьому подкасті ми говоримо із авторами і авторками журналу «Спільне» про їхні тексти і про те, що у тексти не потрапило. На початку цього року «Спільне» розпочало спецпроект під назвою «Діалоги периферій». Головною ідеєю цього проекту є створення знання про глобальну економіку і політику, про війни і безпеку, але з точки зору людей, які живуть у периферійних країнах та залежать від так званих світових лідерів. У рамках діалогів ми критикуємо цивілізаційний погляд на майбутнє таких країн, як Україна. Шукаємо спільне і відмінне у досвідах лівих, які залучені до антиімперіалістичного спротиву по всьому світу. Ну і зрештою просто дізнаємось більше про активістів і дослідників, які підтримали український спротив у Індії, Сирії чи Судані. Сьогодні поговоримо із нашим редактором, істориком і військовослужбовцем Збройних сил України Тарасом Білоусом. За останні півтора року Тарас написав багато текстів і дав декілька інтерв'ю про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Його стаття, яка була опублікована за два тижні до вторгнення, пояснювала, чому в Україну слід направити міжнародну миротворчу місію ООН. Перші тексти і інтерв'ю після 24 лютого були адресовані нашим англомовним читачам. Тарас пояснював, чому так важливо підтримати український спротив. У аналізі Тараса часто фігурує ідея, яка лягла в основу проекту «Діалоги периферій». Це ідея про те, що не можна розділяти світ на сфери впливу між якимись великими гравцями. Адже це призводить не лише до поділу людей на категорії, але також посилює консервативні настрої по всьому світу. Тому ми вирішили поговорити з Тарасом про проект «Діалоги периферій». Тарасе, привіт! Привіт, Альона! Розкажи, чому під час повномасштабного вторгнення у нас виникла ідея писати про ситуацію в країнах глобальної периферії? Чому нас зараз має турбувати ситуація в Лівані чи в Бразилії? В Україні загалом політичний дискурс, скажімо так, дуже сильно євроцентристський. І поки як мінімум з часів Євромайдану, то вся ця риторика про європейські цінності, рух до Європи і т.д. і т.п. просто домінує, ніби нічого поза цим і немає. Раніше теж була ця проблема, але вона загострилась. Ну і насправді, навіть з суто прагматичних міркувань, нам потрібна підтримка не лише Заходу, попри те, що це основні постачальники зброї для України. Ну і фінансово теж вони підтримують. Нам потрібна підтримка і інших країн. І не випадково, що Росія так намагається якраз от використовувати країни глобального півдня для того, щоб обійти міжнародну ізоляцію і обійти санкції. Для них це і економічно вони мінімізують негативний вплив, намагаються мінімізувати негативний вплив санкцій, розширюючи співпрацю з країнами глобального півдня, і там політично символічний, те, що от вони показують, що ні, ми не ізольовані. От, і використовують всю цю антиколоніальну, псевдоантиколоніальну риторику, там антизахідну, для того, щоб здобути підтримку на глобальному півдні. Ну окей, ну це про Росію. У нас, на жаль, та довгий час і держава, і громадянське суспільство, і інтелектуали не звертали уваги на глобальний південь. І взагалі от все оберталося навколо того, що ми рухаємося в Європу, ми захищаємо європейські цінності. І у мене, і в тебе, і, мабуть, і загалом в усій нашій редакції ця риторика набила оскому ще 8 років тому. Ну, зараз, нарешті, слава Богу, от під час війни до держави і до інтелектуалів, якихось до громадськості почало доходити, що ні, все-таки треба звертати увагу на глобальний південь. І тому, ну, насправді, крім нас, паралельно зараз і інші організації, групи проводять різні проекти, спрямовані на якраз на глобальний південь, і їздять з делегаціями, і держава почала відкривати нові посольства і призначати послів України, де довгий час не могли їх призначити, ну і тому подібне. Слава Богу, якесь таке розуміння почало
приходити. Для нас це було очевидно, тому що для нас, крім прагматичної сторони, є ще й морально-політична. І очевидно, що будь-який глобальний лівий проєкт має приділяти велику увагу цим країнам. Українці зараз багато скаржаться на те, як нашою думкою нехтують, і як нас там не звертають увагу, чи не звертали уваги раніше. Але, блін, а самі українці сильно звертали увагу на війни в інших країнах. І як вони взагалі ставляться до цього, до інших країн? Але ж можна сказати, що країни тієї ж Латинської Америки не хочуть нас підтримувати. Чого ми маємо їх підтримувати? Ще й відкривати там посольства. А вони у відповідь можуть сказати, і багато хто їй каже таке, ну так ці якби українці прозахідні, проамериканські, а нас тут Захід колонізував, Америка влаштовувала державні перевороти десятиліттями, чому ми взагалі маємо про них турбуватись? Це от одна і та сама хибна логіка, яка, власне, і перешкоджає солідарності між пригнобленими в різних країнах і якомусь взаємопорозумінню між жертвами різних імперіалізмів. І самі уявлення, що там всі проросійські хибні. І насправді в різних країнах все дуже по-різному. Глобальний південь – це взагалі настільки широке поняття, що от, да, питання, чи має воно сенс. Добре, а що таке периферія? У багатьох марксистських роботах ми зустрічаємо таке тлумачення цього поняття, яке натякає або й прямо каже, що і Росія – це периферія, а от Америка – це справжній імперіаліст чи гегемон. А щодо периферійності, типу, окей, ми можемо дивитися на світ крізь призму світсистемного підходу, та от є ядро капіталістичної системи Захід, там є напівперіферія, є периферія. Це певною мірою описує емпіричну дійсність. Але і в рамках цього порядку там в конкретних регіонах, таких як Північна Євразія, там умовно, і Східна Європа, є своє імперське ядро, ну, є своя периферія і напівпериферія. І та, країни Східної Європи в цьому плані виступають у своєрідному становищі, коли, з одного боку, вони є периферією напівпериферійної імперії, з іншого боку, вони от та ближче до Європи і до Заходу, ніж саме ядро цієї імперії. Зараз та панує в публічному дискурсі представлення України як колонії. Ну, насправді, все ж було якби складніше. І в Російській імперії взагалі різні частини сучасної України, по суті, мали різний статус. І з одного боку, в чомусь ми були колонією, з іншого боку, в чомусь ми були частиною імперського ядра. Зі статей, які вийшли у проєкті, для мене найцікавішою, мабуть, була моя власна розмова з Джой Аюбом. Він активіст з Лівану, який багато пише про Ліван, про Сирію, про Ізраїль з Палестиною. І в його текстах і подкастах він шукає такі точки дотику між людьми з різних периферійних країн і пояснює, як разом можна об'єднуватись проти різних імперіалістів. А які статті запам'ятались тобі? Мені найбільше запам'яталася стаття Челсі Нгуєн, в'єтнамсько-індонезійської авторки. В тій статті вона критикувала підхід української дипломатії на глобальному півдні. Багато заяв наших дипломатів були просто контрпродуктивними і швидше погіршували відносини з країнами, ну і ставлення громадської думки до України. Це дуже важлива стаття, бо давно треба було про це сказати. І це проблема, яка стосується не лише дипломатів. Ідея самої статті виникла після того, як Челсі в Твіттері розкритикувала тред Володимира Ярмоленка, українського філософа, де він написав про Росію, те, куди вона рухається, і там щось було про те, що вона стає азіатською. Ну, у нас звично, що азіатський, це значить, якби відсталий і там авторитарний і тому подібне. Але для самих мешканців Азії, які борються за свободу, там, і справедливість, і рівноправність, таке використання цього слова, м'яко кажучи, образливе. Володимир Ярмоленко тоді, мабуть, вперше зіткнувся з кенселінгом у Твіттері, чи як це назвати. От, і врешті-решт все-таки був змушений видавити той тред і вибачитись за нього. От.
Ну, а я після того подумав, що варто запропонувати Челсі написати детальніше свою критику. І цей приклад, і там ті приклади, які вона наводить, коли посол України в Індонезії схвально відгукувався про антикомуністичну політику Індонезії в 20 столітті, яка привела до вбивства мільйонів людей. Давай не будемо спойлерити слухачам статтю, нехай вони її знайдуть і самі прочитають. Окей. Ну, я би ще додав, що Джої Аюб ще минулого року навесні модерував нашу діалог-дискусію з сирійськими активістами, з Ясіном Аль-Хадж-Салехом і Вафою Алі-Мустафою. З України там були я і Юля Юрченко. От, і я тоді так дізнався про нього і загалом почав читати в Твіттері і трохи познайомився загалом із цим середовищем. Ну і та, це теж до теми неоднорідності глобального півдня, тому що ну, сирійські антиасадівські активісти, прихильники сирійської революції, це ж там одні з наших найпалкіших прихильників на глобальному півдні, і їм особливо нічого не треба пояснювати. Ну, типу, з ними дуже легко знайти мову, вони нас підтримують, вони покладають на нас свої надії, тому що там у нас спільний ворог. І хочу дещо тебе спровокувати наступним запитанням. Чи знайдемо ми можливість діалогу між українцями і, наприклад, людьми з Латинської Америки? Як говорити із людьми, які відчувають безпосередньо на своєму досвіді наслідки імперіалістичної політики Сполучених Штатів? Чому вони мають підтримувати Україну, поки Україна так сильно спирається на підтримку США у спротиві Росії? Чесно кажучи, от та ти питаєш, як говорити з ними, а я не знаю. Бо, окей, з сирійцями все було легко і просто. Я ще в першому цьому листі до західних лівих на початку вторгнення процитував сирійську активістку Лейлу Аль-Шамі, і сирійці потім почали мене тегати у Твіттері. І так, да, з ними легко знайти спільну мову. Але після того, от та у мене була стаття «Війна в Україні і глобальний південь», так вона і називалась. То більше якби була відповідь на риторику західних лівих і конкретно там лідерів прогресивного інтернаціоналу, з якого ми вийшли невдовзі після того. Але я там намагався якось і звертатися до людей на глобальному півдні. Та якщо попередній мій лист до західних лівих широко розійшовся, то ця стаття не розійшлась. Ну і якщо там на заході хтось там її ще і прочитав, то на глобальному півдні, наскільки я можу оцінювати, вона не привернула уваги взагалі. Та зараз я розумію, що треба було зовсім інші акценти ставити в тій статті, і краще вже було написати таке, ніж нічого, але все одно зараз, якби я писав, я би зовсім по-іншому написав. А які б аргументи ти висував зараз? Ну, на те, що трясся, якби ми їх не колонізували. Ну, да, одна з основних проблем в тому, що нас приймають як частину Заходу, як частину Європи, а Європа для цих людей – це ті, хто їх колонізував, ті, хто їх експлуатував. І отут оця риторика про те, що ми опорот Європи проти східних варварів, оце от просто, ну, просто піздець. Я не знаю, як вийшов сказати. Як робити не треба. От у списку можна просто прописати. Ясно, що основну підтримку нам надає Захід, і в цьому плані ця риторика в чомусь там була успішною і допомогла завоювати підтримку більшу там. Але насправді, ну, не варто також переоцінювати цієї підтримки, тому що насправді я не знаю, ну, типу, українці зараз, господи, більші фанати оцієї якоїсь уявленої Європи, ніж самі європейці. В самій Європі вже всі давним-давно деконструювали і саме це поняття, і якби і скептичніше ставляться до цього. Ну і в США теж, типу, якби там уже всі, господи, деконструювали Захід, говорять про імперіалістичне минуле їхнє. Ну і, типу, насправді, навіть якби ми, якби, ну, ми – це українська держава і загалом якби громадянське суспільство, назвімо це так. Збавили трохи цей оборот і трохи менш проєвропейську риторику використовували. Це не підірвало б підтримку
Європи і, там, і Північної Америки. Так що боятися тут сильно і не треба. А при цьому це допомогло би діалог з глобальним півднем якби краще вести. Бо треба говорити, що ми, бляха, ми вас не колонізували. Це те, що найпростіше. Далі, насправді, починаються проблеми, тому що, окей, риторика – це одне. Але є ще, якби, політичний курс держави. І, ну, а, окей, він все одно спрямований на вступ в ЄС і в НАТО. НАТО – це окрема болюча тема. На глобальному півдні, знову ж таки, це сприймається як, окей, ви хочете приєднатися до військового імперіалістичного альянсу, який тут у нас бомбив тих, бомбив інших і тому подібне. США вторглись в Ірак, перетворили країну на чорсна шо, і через них з'явився ІДІЛ там, і так далі. При цьому, да, насправді в Ірак вторглась не НАТО, а міжнародна коаліція, а Франція і Німеччина тоді були проти вторгнення, і завдяки їхній позиції НАТО безпосередньо якби у вторгненні участі не брало як організація. Ну от, да, якби крім риторики, є ще є об'єктивні, скажімо так, обставини, є зовнішньополітичний курс нашої держави, який в будь-якому разі перешкоджатиме цьому діалогу. Ну, але тим не менш треба намагатися. Ще я хотіла поговорити про твою статтю, яка не увійшла до спецпроекту, бо ти її написав до того, як проект розпочався. Там ти теж піднімав одну із ключових тем, з якими ми зараз працюємо. Власне, у статті «Трагедія Східної Європи» ти критикуєш поділ світу на сфери впливу. Розкажи, що це таке і що не так з цим підходом? До питання, що це таке, тут да, уже після написання статті я зрозумів, що є проблема. Це термін, який використовується в двох основних значеннях. Одне – це буквально, типу, зона, яка контролюється чи перебуває під сильним політичним впливом якоїсь імперіалістичної країни чи держави. А інше – це те, в якому сенсі я використовував, це коли дві там чи більше імперіалістичних країн просто ділять між собою, власне, світ, країну чи регіони на от там умовні сфери впливу, де і домовляються, що окей, от ви тут робіть те, що вам захочеться, а ми тут будемо робити те, що нам захочеться, і давайте не заважати один одному. Потім я вже та за підсумками деяких дискусій, які пішли після моєї статті, я подумав, що, можливо, в цьому сенсі краще використовувати термін «сфера інтересів». От, ну, але насправді, ну, сфера впливу, хоча зараз часто от буквально використовують буквально як умовно зона домінуючого впливу якоїсь там великої держави, ну, все-таки історично цей термін швидше використовувався теж як от, коли великі держави, great powers, ділять між собою континенти, там, країни і тому подібне. Читаючи твої питання до цього подкасту, я задумався, а коли, власне, перший подібний приклад був, і до мене дійшло, що мабуть, перший такий приклад, хоча щодо нього зазвичай не використовують термін сфери впливу, але, по суті, воно і було. Він був на самому початку епохи Великих Відкриттів, в кінці 15 століття, коли одразу після відкриття Америки Колумбом між Португалією і Іспанією почався конфлікт, і тоді вони поділили весь світ на дві половини. Те, що там на захід від певного меридіану було, там нововідкриті території і острови мали належати Іспанії, а те, що на схід від певного меридіану, мало належати Португалії. Це от показало, що в той момент вони ділили території, які не те, що вони на той момент ще не контролювали, а часто навіть ще не відкрили, але вже між собою ділили. Ну, але в основному це поняття використовується вже про пізніші періоди. І, ну, важливо все-таки, що там у випадку з тією ж доктриною Монро там в США, хоча пізніше США використовували її для обґрунтування там своїх втручань у справи країн Латинської Америки. І там, ну, навіть у тому випадку, от важливо, що коли вони проголошували західну півкулю своєю сферою впливу, вони говорили, що європейські великі держави не мають втручатися у справи цих країн. Це знову ж таки було в контексті
відносин великих держав. Але в тій статті я писав конкретно про Східну Європу. Питання глобального півдня я там зачіпав мало. Та, ну я писав про поділ Європи після Другої світової війни. І це насправді трохи інша історія. Це історія про те, як нам давати раду з спадщиною Радянського Союзу, зі спадщиною сталінізму, ну і так далі. Тобто для нас ця тема швидше важлива от в цьому плані. Але мій аргумент там був про те, що та от коли великі держави домовляються, що давайте не втручатися, давайте от оце наша сфера впливу, це ваша, і ми не будемо втручатись там у справи один одних, це обмежує якби можливості там малих країн і якихось національно-визвольних рухів у цих країнах використовувати суперечності між великими державами в своїх інтересах. Одна з проблем, та з якою ми зіткнулися у випадку з тими ж західними лівими, це те, що вони все одно часто розглядають наші території як просто боротьбу різних геополітичних сил і ігнорують агентність людей, які тут живуть, ну і самих держав і соціальних рухів у цих країнах. Ну і насправді тема сфер впливу важлива тут, бо в цьому розумінні подігу між великими державами, бо це власне те, чого хотіла Росія перед вторгненням. Ну, насправді те, чого вони не багато років вимагали від США, щоб от вони визнали якийсь регіон, там якісь країни їхньою сферою впливу і не втручалися у їхні справи, типу, в цих країнах. От в тому числі, от той ультиматум, який Росія надіслала США і НАТО там в кінці 21-го року про те, що там договір, що Україна ніколи не вступить в НАТО, туди типи, і щоб інфраструктура НАТО відкотилась на захід до позиції 1997 року. Ну, от, по суті, це була вимога поділити сфери впливу. Ну, і, да, тут знову ж таки є проблема, що таке враження, що деякі західні ліві вірять в те, що, ну, от, якби США погодилися на це, то це принесло би мир. Ну, ми добре розуміємо, що ніякий мир це би не принесло, а швидше погіршило б ситуацію, і це те, що треба якось до них доносити. Це не сильно пов'язано з глобальним півднем, але от якщо говорити про діалог периферій і про те, що ми не тільки розказуємо українській аудиторії про ситуацію в країнах глобального півдня, ми ще й намагаємося донести до аудиторії країн глобального півдня якісь важливі речі про нас і про наші регіони, те, чого в цих країнах, власне, не розуміють. Так, справді, коли ми дивимось на світ через призму сфер впливу, то там немає нас. Ні нас двох, ні ще мільйонів українців. Але якщо ми відкидаємо цю призму, то як нам на нього дивитись, щоб, власне, нас там було видно? І в тій статті я окремо зачіпаю тему заснування ООН. Насправді, першопочатково проєкт ООН передбачав, що зі сферами впливу буде покінчено. І з колоніалізмом передбачалося, що буде покінчено. Хтось уже може і сміятись, коли я черговий раз піднімаю це, бо від українців можна часто почути, що це організація, від якої жодної користі. І взагалі, якби, ну і та, і насправді мешканці інших країн, де йдуть чи йшли війни, ті самі сирійці теж мають багато претензій до ООН. Проблема в тому, що, ну, коли я питаю, добре, а яка альтернатива, я поки що нічого толком і не почув. Типу, чогось реалістичного і перспективного я не почув. Ясно, що та ООН – це жахлива організація, яка дуже неефективна і тому подібне. І та там Росія і інші чотири постійні члени Ради безпеки ООН мають привілейоване становище, право вето і тому подібне. І та для того, щоб ООН була ефективною, її треба глибоко реформувати. Але попри те, що це дуже складно і мало реалістично, але це все одно легше, ніж будувати щось з нуля, щось нове. Щось з нуля створити, якщо і будуть шанси, то тільки після Третьої світової війни. Я сподіваюся, ми уникнемо такого сценарію. У нас навіть Зеленський в своїх промовах на засіданні Радбез ООН говорив про те, що ООН треба реформувати. І я насправді думаю, це важливо. І насправді реформа ООН – це те, що якраз країни глобального півдня піднімають не одне десятиліття,
особливо країни Африки, яким насправді це дуже треба. Країни глобальної півночі, їм насправді та ООН не така вже й важлива. Ну, типу, можна подумати, їхню безпеку забезпечує НАТО, їм якби пофіг, ну і в принципі вони багаті. Ну, а країни глобального півдня, попри те, що вони насправді недопредставлені там, при тій кількості населення, яке є в Африці, і кількості країн, які там є, вони там мають тільки, ну, в Раді безпеки ООН скільки там, кілька місць, при тому, що в основному найчастіше Рада безпеки ООН розглядає саме конфлікти в Африці. У них не вистачає голосу навіть в питаннях, які безпосередньо їх стосуються. Але так, от вони найчастіше говорять про те, що, ну, ООН треба реформувати. Та насправді, навіть якщо не зачіпати питання війни нинішньої чи загалом, ну, не варто забувати, що війни – це не єдина проблема. На жаль, у світі. Ми всі живемо в ситуації, коли насувається кліматична катастрофа, і вирішити її, знову ж таки, проблема, що при всій критиці зеленого капіталізму я поки не бачив якихось реалістичних пропозицій від там лівих, як нам вирішити цю проблему. Можна говорити про світову революцію, але це так доволі абстрактно і нереалістично, будьмо чесними. Дегрос, ну окей, а як це виглядатиме? І тут от, да, справа в тому, що насправді для запобігання екологічній катастрофі нам треба глобальна структура, яка координуватиме глобальні зусилля із запобігання кліматичній катастрофі, і яка займатиметься глобальним перерозподілом між північю і півднем, ну і багато чого іншого. І, ну, у нас просто немає часу і немає ресурсів, ми не можемо ризикувати, от, типу, а давайте створимо щось нове. При всіх недоліках ООН, да, яку безумовно треба критикувати і багато критикувати, ну, от найбільше на у нас шансів на те, щоб саме реформувати її. І критика має бути спрямована не на відкидання цього інструменту, а на те, щоб якби змінити його. Поки що мої надії не сильно справджуються, але тим не менше, я думаю, що це насправді одна з тем, де ми якраз можемо знайти спільну мову з, ну, з глобальним півднем. Тому що та вони, країни Африки особливо, але не тільки там, і Латинська Америка, і Азія. Китай має теж право вето в Раді безпеки ООН. Він не сильно зацікавлений в реформі цього. Він не хоче позбавлятися цього. Але інші там країни зацікавлені в реформі. І там багато людей розуміє необхідність цього. І так, я думаю, це те, де все-таки треба намагатися якось знайти спільну мову з ними. І, ну, не просто спільну мову, а нам потрібна якась координація і, так, там, глобальні зусилля для того, щоб змусити все-таки ті країни, від яких це залежить, реформувати цю безглузду організацію. Тарасе, дуже тобі дякую. Бувай. Дякую, бувай. З вами був подкаст «Лінь читати». Сьогодні ми говорили про проект «Діалоги периферій» з нашим редактором, істориком та військовослужбовцем Збройних сил України Тарасом Білоусом. Окрім «Діалогів периферій», у нашого журналу з'явилося ще купа цікавих проєктів і форматів. Перше, для всіх, кому «Лінь читати», дуже рекомендую озвучку наших статей. Шукайте аудіоформати на сторінках публікацій. Ще один подкаст «Ukraine Possible» – це серія аудіоесеїв Віталія Атанасова про історію останніх десятиліть нашої країни, проблеми, які породжені війною, та майбутнє, яке нас чекає. Такий собі лікбез про Україну орієнтований в першу чергу на іноземну аудиторію. Тому слухайте перший випуск, який присвячений впливу війни на екологію. Підписуйтесь і обов'язково підписуйте англомовних друзів і подруг. А на всіх зручних для вас платформах за посиланням на сайті у розділі подкасти. І дуже важливий проект «Ось бачиш», який ми давно хотіли втілити і от нарешті втілили. Це соціальні репортажі про те, як українки солідаризуються, волонтерять, люблять один одного і свої села та міста. Ми будемо заливати їх на наш YouTube. Дивіться, ставте лайки, поширюйте. А з вами була Альона Ляшева. До зустрічі!